Під час чергового ракетного обстрілу України було влучання в об'єкт інфраструктури Кропивницького району. За інформацією начальника Кіровоградської ОВА Андрія Райковича, обійшлося без жертв. Сьогодні о 3 годині 40 хвилин був ракетний удар враженої ємкості з нафтопродуктами, де СНС-служби ліквідовували аварію. Приліт стався під час нічної повітряної тривоги. Неподалік епіцентру вибуху в будинках повилітали вікна. Очевидці досі оговтуються від пережитого. Около 3 чи там половина 3-го. Де я й не спав, я на 3-му етажу. Бубухнуло раз добре, і другий раз. Дивлюсь, щось світиться, горить кругом. За нашими підрахунками, приблизно у 7 квартирах цього будинку вилетіли вікна. Наразі жителі прибирають на вулиці скло. Вибухову хвилю відчули й жителі більш віддаленої місцевості. Я відкрила очі, в мене купа оце жовте плам'я. Ну, було дуже страшно, звісно. А так, то ну, що я вам можу сказати? Моя дітей згребла та їх бігом туди наниз, до батьків. Трусило добре. Пожежу вже ліквідували. А незабаром спеціальна комісія огляне постраждалі будівлі, щоб за потреби відшкодувати збитки, завдані обстрілом. Марія Матюнькіна, Сергій Беренюк, телевізійні новини СІБІН.